Діаль-сльоза зволожує та захищає очі при синдромі сухого ока. Усе вірно, друзі. Доброго ранку. Спеціальний ефір на Радіо НВ триває. Мене звуть Юля Петрова. Я працюю з київської студії Радіо НВ. Сьогодні субота, 4 лютого, і ми продовжуємо працювати, попри те, що колись в тамті мирні часи в нас був сьогодні вихідний день, але ні. Ми продовжуємо працювати, ми продовжуємо наш спеціальний ефір для того, щоб вас інформувати про те, що відбувається і на українських фронтах, і на території нашої держави, як ми боремося, зокрема, із внутрішніми ворогами, як нас підтримують наші союзники, наші партнери. Розпочинаємо традиційно із ситуації на українських фронтах для того, щоб розуміти, як ми будемо вигравати цю війну і скільки довго вона триватиме. Дмитро Снігірьов, військовий експерт, співголова громадської ініціативи «Права справа», виходить на прямий зв'язок зі студією. Пане Дмитре, доброго ранку. Слава Україні! Героям слава! Хочу розпочати все-таки із бавовни, бо ситуація у російському Білгороді не може не тішити. Це я так трошки зловтішаюся. Так от, там прогриміло кілька потужних вибухів. Знаємо, що в селищі Борисовка місцева нафтобаза горіла. Знаємо також, що пошкоджено завод. Зокрема, він виробляв металеві конструкції для Керченського мосту. Що то було? Поясніть, будь ласка, яка версія ваша подій? Ви знаєте, зловтішатися не треба, але треба констатувати той факт, що російська система ППО знову виявилася безсилою перед відповідно відплатним вогнем з боку української сторони. Це не може не тішити. Це позитивна новина. Тобто, незважаючи на всі зусилля Путіна, на скликання відповідно наради, на які вирішувалося питання протидії обстрілам з території України, відповідно посилення захисту систем ППО, все це виявилося, як завжди, не більше, ніж словами. Тобто, черговий міф, який був розрахований виключно на російську публіку. Просувалася теза про те, що цар побачив власне проблему, цар дав відповідне розпорядження боярам, і бояри наразі мають цю ситуацію вирішити. Ну, ситуація, власне, вирішилася досить дивним чином. Вони почали зводити додаткові оборонні споруди, зокрема, саме в Білгородській області. Ті самі зуби дракона плюс додаткові інженерно-фортифікаційні роботи проводяться безпосередньо на україно-російському кордоні. Яким це чином може посилити ППО? Ну, тут взагалі Росію, як то кажуть, важко зрозуміти. Але менше з тим, ми можемо констатувати той факт, що відповідно об'єкти критичної інфраструктури російської сторони на території країни окупанта, я роблю наголос, знаходяться під щільним вогневим контролем з боку відповідно Збройних сил України. Тобто таких випадків може побільшати, особливо от зараз. Абсолютно. Давайте говорити про те, що відповідна кількість обстрілів російської сторони за останні 2 місяці, за оцінками самої російської сторони, збільшилася в 10-теро. Це показово. Дуже показово. Та і ось нова газета «Європа». Я просто зацитую, навіть я нагадаю слова президента Зеленського, коли він говорив про те, що власне на терор ми відповімо терором, але мовиться про те, що українські військові не наносять, на відміну від росіян, ударів по житловій інфраструктурі. Мовиться про те, що під прицілом української сторони опиняться енергетична інфраструктура, об'єкти критичної інфраструктури і відповідно військові об'єкти. Те, що і відбувається наразі. Радості додає те, що вчора була озвучена вже інформація від Сполучених Штатів. Вони оголосили новий пакет військової допомоги Україні. Ми знаємо, що він складатиметься із понад 2 мільярдів доларів. Власне, речник Пентагону, бригадний генерал Пат Райдер про це оголосив на брифінгу у Вашингтоні. Так от, цей пакет, він включатиме далекобійні снаряди, на які ми дуже чекали. Дальність дій, ми так поки розуміємо, десь до 150 кілометрів. Поясніть, будь ласка, куди ми дотягнемося із цими снарядами? Давайте говорити про те, що ми будемо тримати під щільним вогневим контролем всі окуповані території. Мовиться і про Луганську, Донецьку область, але й головне – Автономна Республіка Крим. Ну і відповідно, що Запорізька і Херсонська область. Під прицілом Збройних сил України опиняться
першу чергу стратегічні військові об'єкти на території анексованого Криму. Це Джанкойський аеродром, з території якого здійснюються виліти російської авіації для нанесення ракетно-бомбових ударів по позиціях ЗСУ в Запорізькій і Херсонській області. І головне отримання цієї зброї – це крок до деокупації Херсонської області, лівого берега. Пояснюю, про що йде мова. Відстань 150 кілометрів, а це вдвічі більше, ніж у Хаймерсів. У Хаймерсів тактико-технічні характеристики 80 кілометрів, дозволяють тримати під повним вогневим контролем цю територію. Враховуючи це, ми можемо говорити про відповідно деокупацію і початок, ну скажімо так, звільнення власне території і Запорізьких, Херсонських областей. Я нагадаю, звільнення Херсонської області почалося власне із взяття під вогневий контроль складів накопичення, місць тимчасового розквартирування особового складу і головне – локацій. Якщо наразі навіть без наявності цього високоточного озброєння з дальністю ураження 150 кілометрів ЗСУ тримає під вогневим контролем Чонгарський перешиєк, то можемо говорити, що наявність цієї зброї дає можливість повністю контролювати всю локацію окупаційних військ. А відповідно таке поняття як снарядний голос стане вже практикою російської окупаційної армії. Мовиться не про нестачу снарядів як таких, а мовиться про перенесення тилових баз, в першу чергу складів СБК, на відстань до 200 кілометрів. А враховуючи обмежену кількість автотранспорта у окупантів, це значно знизить коефіцієнт ураження з боку окупаційних військ і відповідно дозволить Збройним силам України успішно проводити характер деокупації. І наостанок, щоб телеглядачі розуміли, нанесення ударів по місцях тимчасового розквартирування, на прикладі Макіївки, одного удара вистачило для утилізації більше 500 особового складу країни-окупанта. Так це відстань 80 кілометрів. Відповідно, враховуючи те, що наразі буде можливість наносити удари на відстань до 150 кілометрів, ми зможемо мінімізувати таким чином чисельну перевагу в особовому складі окупаційної армії за рахунок нанесення точкових ударів по місцях тимчасового розквартирування. І з позитиву, Юлія, закінчу. В Луганській області за координатами права справи було нанесено низка вогневого ураження по складах СБК і паливно-мастильних матеріалів на території окупованої Луганської області, зокрема місто Первомайськ. Крім того, було нанесено вогневого ураження по місцях розквартирування окупаційних військ в місті Кадівка до перейменування Стаханів. І я так думаю, що після отримання цієї зброї ця позитивна тенденція тільки збільшиться. Що ж, чекаємо на далекобійні снаряди від Сполучених Штатів. Слухачам я нагадаю, що Сполучені Штати вже офіційно оголосили про новий пакет військової допомоги для нашої держави. А тим часом ППО українське також посилюється. Відомо вже, що Франція та Італія погодили останні деталі щодо постачання в Україну САМПТ зенітно-ракетного комплексу. Оця мамба, так і називають в народі, так би мовити, про яку йдеться. Поясніть, будь ласка, чому вона така важлива і чи дійсно вона може скласти конкуренцію, а в даному випадку посилити системи Патріот? Ну, давайте не про конкуренцію говорити, Це посилення, дякую, ви слушно зауважили. Мовиться про те, що власна ця система ППО може працювати по ракетах з балістичної, псевдобалістичної траєкторії. Тобто закрити той відтінок, який наразі є найбільш вразливим для української сторони. Це серйозне посилення систем ППО. Ця система може працювати виявляти до 80 цілей одночасно і працювати по 10. Уявіть собі, тобто можливості відповідно цієї системи. Тому можемо подякувати нашим французьким і італійським партнерам за цю безцінну допомогу українській стороні. Але ще є позитивні новини. Нетаньяху заявив про те, що він розгляне можливість постачання Україні певного виду військового озброєння. Про що саме йдеться мова, він не уточнює, але
Враховуючи те, що були перемовини про можливість постачання систем ранішнього оповіщення, тобто те, що основна, скажімо, складова ізраїльської ППО, яка унеможливлює чисельні жертви серед цивільного населення, ми можемо говорити про те, що захищеність українського неба значно підвищиться. Щодо передачі залізного купола, ну я скептично на це дивлюся, тим більше, ну залізний купол не вирішить систем питання закриття українського неба. Це досить обмежена, скажімо, система ППО, яка до цього ж не зможе, напевно, бути інтегрована в систему української ППО. Це я просто відразу пояснюю, щоб ну не було знов-таки моментів звинувачення Ізраїля в моменті непостачання залізного купола. Він працює в основному по НУРСах. І які здальність ураження 70-100 кілометрів. Свого часу система залізного купола була закуплена Сполученими Штатами, і от там виникли питання, незважаючи на високотехнологічність ППО Сполучених Штатів, щодо інтеграції її в загальну систему ППО. Тому, шановні українці, не шукайте зради там, де її немає. Дякую, що пояснили. Ну, тобто Ізраїль нам свій залізний купол не віддаватиме. Вони кажуть, що нам він самим потрібен і вам він не підходить, якщо спростити цю тезу. Що ж, давайте поговоримо про людський ресурс українців. Насправді ми бачимо, що в Збройних силах України бережуть людей, на відміну від Російської Федерації. Міністерство внутрішніх справ створює, зараз оголосило вже, що створює 8 штурмових бригад. Називатиметься все це під загальним брендом «Гвардія наступу». Що в цьому розуміти? Це такі ударні Алло, сили. Юль. Так, ви чуєте мене зараз? Так, тепер чую. Кажу про Міністерство внутрішніх справ України і про те, що 8 штурмових бригад збираються сформувати, гвардія наступу вони називатимуться. Що нам розуміти про ці штурмові сили, хто там може опинитися і для чого вони використовуватимуться? Ну, власне, мовиться про, наскільки я розумію, набір добровольців, але не зрозуміло, зокрема, по полку Азов. Полк ССО Азов тепер, власне, у складі сухопутних військ ЗСУ – це третя окрема штурмова бригада. Вони наразі перекинуті в район Бахмута, тому коли, власне, Міністерство внутрішніх справ заявляє про те, що серед штурмових бригад буде і, відповідно, полк Азов, бригада Азов, то тут у мене запитання, про що йде мова. Але менше з тим, давайте говорити, ну, по великому рахунку, це підсилення можливостей української сторони щодо деокупації захоплених російською стороною територій. Але з іншого боку, я досить обережно ставлюся, я буду казати відверто, до системи комплектування, власне, так званих добровольчих батальйонів в системі Міністерства внутрішніх справ. Достатньо згадати досить неприємний досвід з батальйоном «Торнадо», який був укомплектований як і керівник, так і відповідно особовий склад особами раніше засудженими. Тут багато запитань. Той самий Семенченко, який мав певні проблеми з законом. І таких прикладів досить багато. Тобто, коли мовиться про формування парамілітарних структур в системі МВС, у мене запитань більш ніж достатньо. Є відповідна і головне управління розвідки ССО, і відповідна, скажімо так, сухопутні війська, в структурі яких можуть формуватися відповідні бригади. Це не функціонал Міністерства внутрішніх справ. Угу. Ну і дуже хочеться поговорити з вами про ситуацію на українських фронтах, зокрема про Бахмутський напрямок. Така певна колізія виникла, коли президент Зеленський, наш президент, каже про те, що українські війська не відводитимуть від Бахмута, місто не здадуть. З іншого боку, ми бачимо повідомлення від американців, які радять тягнути час, але і радять у разі потреби, у разі необхідності виходити із Бахмута. Що там відбувається зараз? Розуміємо, що найгарячіші, найзапекліші бої. Ситуація складна, давайте говорити відверто, але ситуація контрольована. Не мовиться наразі про оперативне оточення українського угруповання. Оперативне оточення – це взяття під вогневий контроль локацій
Себто шляхів постачання українського гарнізону. Наразі траса Бахмут-Костянтинівка-Бахмут-Сіверська, вона хоча й знаходиться, власне, частково під вогневим ураженням противника, менше з тим постачання гарнізона здійснюється. Ба більше того, за останні дні гарнізон значно посилений. Тому всі заяви росіян про те, що вони взяли під контроль траси, не відповідають дійсності. Так, на власне декількох напрямках ведеться наступ в районі Солідара. Це відповідно бої в районі Красна Гора. Там є просування на відстань до 1.5 кілометра. Окупантам вдалося взяти під свій контроль населений пункт. Ну, населений пункт – це, ну, скажімо, декілька десятків хат. Тобто це в стратегічному плані він не має жодного значення, але менше з тим ми можемо констатувати факт просування. Наразі окупанти намагаються в район Федорівки виходу на Сіверську. Це найбільш небезпечна ситуація. Мовиться про те, що попри заяви офіційних українських, скажімо, можновладців і відповідно так званого інституту вивчення війни про те, що наступ почнеться наприкінці лютого, на початку березня, російські окупанти вже перейшли в наступ у декількох напрямках. І в чому небезпека? Це знов-таки вони перейшли до тактики створення так званих локальних котлів, малих котлів. Один з яких в районі Сіверська вони намагаються створити, а інший в районі Бахмута. Тобто призначення Лапіна, який продуктував цю тактику ведення військових дій під час боїв на території Луганської області, значно змінила тактику і стратегію російських окупантів. Наразі немає лобових штурмів позицій ЗСУ, а є спроби флангових. Тактика створення малих котлів. Пане Дмитре, дуже вам дякую за коментарі. Почула я вас. Будемо сподіватися, я знаю, я вірю в це, що в Збройних силах України прекрасно розуміють ситуацію і будуть цьому протидіяти і протистояти. Дмитро Снігірьов, військовий експерт, співголова громадської ініціативи «Права справа», говорив зі мною. Друзі, підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.